Добрий ранок, шановні брати та сестри. Мене звати пастир Дмитро Богуш, і сьогодні я б хотів би поділитися з вами словом, яке записано в Євангелії від Матвія, 11 розділ, 25 вірш. «Славлю тебе, Отче, Господи, неба і землі, що втаїв ти це від премудрих та розумних, і відкрив те немовлятам». Ісус докаряв Харазину, Вифсаїді і Капернауму за їх невіру, кажучи, якби в Тирі, в Сидоні сталися ті чудеса, які сталися у вас, вони давно покаялися б у волосяниці та в пеплі. Ці міста не прийняли пророка, про що говорить нам Писання. Прийшов Іоанн Хреститель, який не їсть хліба і не п'є вина, а ви кажете, він біса має. Прийшов син людський, який їсть і п'є, а ви кажете, цей чоловік ненажера і п'яниця. Приятель митників і грішників. На відміну від усіх містян, що виказували критику, Ісус дав високу оцінку служінню Іоанна. З народжених жінками немає жодного пророка, більшого за Іоанна Хрестителя. Не приймаючи Іоанна, ви пропустили людину, яка згідно з пророцтвами прийшла в дусі та силі Ілії, щоб принести вам спасіння в прощенні гріхів. Це слово нагадує нам про важливість відкритості до Божих істин і про те, як легко можна пропустити Божу благодать через власні упередження. Будьмо готові приймати Божі слова та Його служителів з відкритим серцем, щоб не пропустити те, що Господь має для нас. Амінь.